Це лабораторія Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Тут пацієнтів тестують на коронавірус. Сьогодні в лабораторії панує спокій. Робота йде своїм розміреним темпом. Медики не перевантажені. Без перегріву працює і техніка. Потужність лабораторії станом на сьогодні 200-300 зразків в день. Це дозволяє нам нормально, спокійно працювати, людям йти в відпустки. У той час, як навесні працювали і вдень, і вночі, тестуючи до 2500 зразків на добу. Збавити шалений темп дозволив літній спад захворюваності на коронавірус. Але розслаблятись залишилось недовго, стверджують епідеміологи. На Україну неминуче насувається мутований штам Дельта. Нову хвилю очікують вже в серпні. До того ж, не варто забувати і про загрози мутанту Лямбда. Тож епідеміологи мобілізуються перед іще одним непростим боєм з інфекцією. Мають на запас 2 місяці безперебійної роботи при максимальному завантаженні обладнання. Лабораторії центру контролю, обласного центру контролю та профілактики хвороб повністю готові до чергового зростання. Наші лабораторії забезпечені сучасним обладнанням, є в достатній кількості витратних матеріалів, діагностичних тест-систем. Окрім обробки аналізів, які надходять з лікарень та тестуються безкоштовно, в лабораторному центрі надають і платні послуги. Ними переважно користуються люди, які збираються за кордон. Вартість ПЛР-тесту – 750 гривень, а от експрес-тестування обійдеться в 450. Роблять його всього за 20 хвилин. Нова та надійна. На Вишенці замінюють майже 500 метрів старої, побитої часом та іржею, труби централізованого теплопостачання. Так працівники Вінниця міськтепло дбають про затишок та безперебійне тепло в оселях вінничан взимку. Новенька теплотраса в рази міцніша та додатково захищена. А то ще старі труби, їм вже років 50. Їх ремонтували часто. На території, якою проходитиме відреставрована магістраль, а це ділянка від Юності до Келицької, розташована 25-та школа та більше 20 житлових будинків. Тож мешканців просять із розумінням поставитись до тимчасового дискомфорту. На жаль, неможливо виконувати реконструкцію мереж без зупинки послуги. Але всі ці роботи виконуються лише з однією метою – для того, щоб вчасно розпочати опалювальний сезон, мінімізувати кількість можливих аварійних ситуацій, що може спричинити відключення послуги уже в холодну пору року. Ремонтники працюють одночасно на кількох ділянках. Закінчити обіцяють вже за 2 тижні.